Поетеса з очима снайпера та чутливою душею, геній слова та жива легенда. Так кажуть про сучасницю, українську письменницю, шістдесятницю Ліну Костенко. 19 березня їй виповнилося 93. Згадую, у перші місяці війни її заціпило, писати не могла. А потім взяла себе в руки. Вона належить до покоління, яке пережило Другу світову. Тож, каже, бомби о четвертій знайомі з дитинства. Сьогодні її вірші теж зброя та натхнення для українців. Над чим Ліна Костенко працює зараз, рядки якого твору стали пророчими та в чому феномен її творчості – далі в сюжеті. Тут у нас українська сучасна література, і саме тут місце Ліни Василівни. Зараз ми бачимо, тут стоїть її роман, один примірник і все. Це значить лише одне, що інші твори, інші книжки зараз у нас видані, вони на руках, ними користуються читачі, шукають собі в словах Ліни Василівни розраду. У міській бібліотеці Дніпра, кажуть, збірки не встигають розставляти на полицях. За лічені дні їх розбирають. Попит на твори Ліни Костенко був завжди, а в умовах війни й поготів. Зараз цей тяжкий час, час випробувань українського характеру. Люди приходять, і у нас був чоловік, він декілька днів поспіль сидів з її книжками. І бібліотекарі, які працювали на видачі, бачили, що він плакав. Деякі книжки пошарпані, значить, зачитані. У них дніпряни роблять закладки. На сторінках творів, які закарбовуються найбільше. І ось тут є ті, що народжуються раз на століття, померти можуть кожен день. Кулі примхливі, як дівчата, вибирають найкращих. Ліну Костенко вважають джерелом мудрості, а ще відвертою та безкомпромісною. Письменниця повсякчас говорила правду, за що була виключена з літературного процесу. Всі пам'ятають про 16-річне мовчання Ліни Костенко, коли її не хотіли і не могли друкувати. Але, знаєте, мовчання – це умовно. Вона не мовчала, вона намагалась видати свої книги. У ДНУ є окрема аудиторія, присвячена Ліні Костенко. Тут завідувачка кафедри української літератури Наталія Олійник читає лекції студентам, розповідає, як поетеса стала авторитетом української нації. Вона ніколи, справді, вона ні на які компроміси не йшла. От ні на які. І, може, тому вона і залишається таким, справді, от таким непорушним моральним авторитетом. І дивіться, ви ж подивіться у соцмережі, так? Кого ще більше сьогодні цитують, як Ліну Костенко? От нікого. Класикиня української літератури не має соцмереж і не веде блогів. Проте на її неофіційній сторінці у Фейсбук понад 1 мільйон підписників. Рядки її поезії цитують у різних куточках світу. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи – це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори. Усе моє. Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Киянка Світлана Лобода теж прихильниця Ліни Костенко. Каже, твори поетеси зігрівають і в Норвегії, куди жінка виїхала через війну. Немає такого, щоб от ти прочитав, і воно тобі не відклалося там в душі після її якихось віршів. Да? Кожен вірш лишає свій слід. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Цей вірш Ліна Костенко написала експромтом на титульному аркуші збірки «300 поезій», яку передавала бійцям в зону АТО ще в 2015 році. Нині поезія звучить як передбачення. Головне встигнуть написати, бо скоро буде дуже погано в нашій державі. Ну, десь у мене написано, бо вже пливе левіафан, і треба поспішати. Ліна Костенко привчає українців, що слова, гідність і свобода існують в мові не просто так, і надихає своєю творчістю до боротьби. Одні держави – це вже порох, прах. А наша тільки шлях собі проторює. Впритул, звичайно, все це криза, крах з дистанції часу, так іде історія. Сьогодні вона рідко з'являється на публіці і воліє спілкуватися з читачем через твори. Наклади її книжок нечувані. Каже, коли сталася Велика війна, в укритті не ховалася, творила. Пише прозу, поезію та книгоосмислення. Що сталося? Зупинитися на мить та зануритися у творчість геніальної Ліни Костенко вам бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, OpenNews, телеканал «Відкритий».